Усім добрий вечір. Ми у Дружківці на арені «Альтаїр». За декілька хвилин буквально тут розпочнеться головний матч тижня в чемпіонаті Української хокейної ліги. Два лідери зустрічаються. Абсолютний лідер Донецький Донбас приймає білоцерківський «Білий Барс». І ми розпочнемо нашу розповідь про цю гру. Донбас у червоних кольорах, червоні светри домашні і жовті. У жовто-чорні кольори у білого Барсу. Поїхали, гра розпочалася, білий Барс виграв стартове вкидання. Одразу шайба у зоні Донбасу опиняється. Тут не тривала боротьба за неї і вже має можливість донецький клуб в першу атаку свою сходити. Щоправда, цю можливість відбирає Владислав Герцог. Господарів льоду шайбу перехопив перед своїми воротами, які Олександр Качула знову захищає зі стартових секунд. Олександр Качула витіснив Юрія Краснопольського по ходу першого матчу минулого тижня між Білим Барсом і Кременчуком. Ну і відтоді Качула стоїть у воротах, грає у воротах Білого Барсу. Богдан Дяченко стабільно номер один цього сезону у команди Сергія Вітера. І він знову в стартовому складі. Генеральна репетиція у Донбасу перед стартом в континентальному кубку вже в п'ятницю. В Латвії перший матч відбудеться у Донбасу. Ну і цей поєдинок є і останнім домашнім, і останнім загалом перед стартом в Єврокубку цього сезону. Ну і що цікаво, минулого сезону також перед стартом в континентальному кубку Донбас грав проти Білого Барсу, але тоді у гостях. Перехоплюють донечани шайбу. Ми зараз подивимось цю атаку і звернемо свою увагу на склад загалом. На синій лінії шайба декілька кроків поближче до воріт. Кидок, Качула шайбу забирає. Ось так накочувався захисник Донбаса Андрія Григорєва. Нам показують, він очевидь якраз тут атаку завершував зусилля своїх партнерів по команді. Ну і браво Качула впевнену гру розпочинає, те, що потрібно будь-якій команді, коли вона грає виїзний поєдинок проти Донбаса. Давайте пробіжимося по складу якраз Білого Барсу, поки нас остаточно поєдинок не змусить спостерігати, власне, тільки за грою. У Качули Юрій Краснопольський сьогодні бекапом на лаві сидить. Перша п'ятірка Білого Барсу. Форварди Данило Печерський, Руслан Ромащенко, капітан, пропускає Білий Барс на другій хвилині цієї зустрічі. 1-0, Донбас повів у рахунку і змушує нас відкласти трішки на потім розмови про склади. Швидкий гол все ж таки відбувається. Не вдалося втримати на замку свої ворота білоцерківцям. Не вдалося їм, бодай, декілька хвилин протриматися для того, аби от впевненості достатню кількість накопичити для подальшого ведення боротьби. 1-0 на користь Донбаса. Дивимося ще раз, як тут все відбулося. Ось кидок, шайба у ворота влітає. Качула, по-моєму, і не бачив моменту кидка, пропускає і одразу розводить руками, тільки підтверджуючи наше враження щодо того, що він не бачив. Олександр Фірсов відзначається закинутою шайбою. Григорів і Ворона у нього в асистентах. Захисник Донбаса сказав перше гольове слово у цьому поєдинку. І це перший гол Олександра Фірсова загалом в цьому чемпіонаті. З чим ми його і вітаємо. Ну і, по-моєму, вже у складі Донбасу і не залишилось гравців, які не забували в цьому чемпіонаті, за виключенням Вадима Мазура, який, власне, після відкритого кубку Донбас Open Cup і не грав. Відновлюється, наскільки я знаю. Деякі проблеми зі здоров'ям цього талановитого молодого нападника. Зараз Качула шайбу забрав у пастку. Потрібно заспокоїти гру йому у своїй зоні. А ми по складу далі підемо, так ми і не оголосили першу п'ятірку Білого Барсу. Печерський, Хромащенко, Тимченко, форварди, захисники Логач і Герцик. Друга п'ятірка Білого Барсу. Нападники Дурдиєв, Куцевич та Лісніков.
Гриценко та Ядловський, пара захисників. Ще кидок поворотах Качули. Тут він уже свою впевненість вдруге поспіль демонструє. Третя п'ятірка білого Барсу. Панов, Найдьонов і Сенник, нападники, захисники, Табачник і Богдан Савченко. І ще чотири гравці в заявці у білого Барсу. Данило Ведмедєв і Олег Гуменюк форварди, Михайло Васильєв та Богдан Грицюк – це захисники. Як бачите, немає двох нападників в складі білого Барсу. Вже давненько не з'являється на льоду Дмитро Даниленко. Сьогодні немає Кирила Бондаренка, автора хет-трику. В останньому поєдинку білого Барсу з Кременчуком, пам'ятаєте, що після своєї третьої шайби в тому матчі Кирило зазнав травму. Після того, як його суперник на борт штовхнув, ось сьогодні не може допомогти білоцерківцям. Ромащенко загострює ситуацію поблизу воріт Богдан Дяченка. Білий Барс гостру атаку провів, але Донбас відзахищався. Ну і, власне, про склад Донбасу принагідно. Дяченко у воротах дуе, у нього дублер. Перш п'ятірка Луговий, Коваленко і Корінчук – це нападники, захисники Жовнір і Олександров. Друга п'ятірка – Захаров, капітан команди, Костіков і Лялька, форварди, захисники Ігнатенко, Шпак. Третя п'ятірка Донбаса – це Новіков, Свищев та Ворона, нападники, Григорів і Фірсов, автор голу, пара захисників. І три хокеїсти в четвертій ланці – Рубан, Мостовий і з ними Олександр Влад, який номінально є захисником, але вже звично буде цього сезону виконувати роль нападника четвертої ланки Донбаса. Дяченко перед собою відбиває ось такі склади команд на цей поєдинок. Триває атака білого Барсу, тепер вже позиційна, але без шайби діють підопічні Костянтина Буценка. Донбас біля лицевого борту нібито вже розштовхав усіх суперників. Куцевич шайбу підхопив, падає в ворота, влітає Куцевич. За спиною Богдан Дяченко, але там все в рамках правил. Тут зіткнення неприємне. Табашник і Костіков зустрілися. Жорстка зустріч така. Табашник зараз Костікова в спину штовхає. Одразу Костікова намагається захистити партнер. Шайба вже в епіцентрі нашої уваги. Поки тут із Табашником Віталій Лялька розбирається. Віталій Лялька сам хокеїст агресивний, спуску нікому не дасть. От Микита Табашник, молодий захисник білого Барсу, зараз демонструє, що і він може суперника зачепити. Так, за удар ключкою зараз вилучення буде. Віталія Лялько вилучають. Ну що ж, Табашник свого досяг. А білий Барс без втрат у цій ситуації. А Віталія Лялько емоції підвели. Ну і загострене почуття справедливості, очевидь. У білого Барсу шанс в більшості пограти. Донбас одразу шайбу викидає зі своєї зони. Качула, звісно, гру зупиняти не буде. Логач. Логач через борт, передача. Немає кому за неї чіплятися. Знову Логач. По борту м'яко, там тільки суперник Кирило Жовнір. Жовнір знову подалі шайбу відкидає від володінь Донбаса. Перехоплення в чужій зоні. Олексій Ворона на собі двох суперників. Трьох навіть Олексій зібрав. Свищеву шайбу відкинув. Ярослав Свищев зараз із нею. Ні, Свищев обікрав Тимченко. Тимченко хокеїст швидкий, але його зараз нікуди не пустять. Він віддає Ромащенку. Ромащенко поза грою. В середній зоні вкидання на підступах до зони захисту Донбасу білий Барс шайбу виграє. Хвилина більшості вже позаду білоцерківців. Табашник. Табашник через лівий борт партнера запускав у зону. Ще одна спроба потрібна Микиті Табашнику і його команді. Табашник сам тепер шайбу сюди привозить, отримує силовий прийом, але міцно стоїть цей хлопець на ногах. Білоцерківцям все одно доводиться бігати за шайбою у зоні Донбаса. Тут Дмитро Ігнатенко з партнерами захищається
Шайба пішла під кидок захисника Білого Барсу, але виходить вона із зони атаки білоцерківців. Ну і відзначаємо вкотре, що Донбас відзахищався. Антон Рубан ризикував дещо тут, граючи в спину Ядловському, але рефері не фіксує порушення правил. Тому зустріч Ядловського із бортом несе ніяких наслідків, в першу чергу для Ядловського. Ну і в повному складі вже Донбас, нічого не дав Донбас зробити Білому Барсу у більшості. Зараз Богдан Дяченко нічого не дасть зробити вже за гривнівний склад. Подивіться, як Андрій Григорів Богдана Дяченка захищає свого голкіпера. Ми знову у Дружківці і готові стежити за продовженням поєдинку Донбаса з Білим Барсом. Перший період у нас триває. 1-0 на користь Донбасу. Цим, звичайно, не здоволений Костянтин Буценко. Сергій Віттер також не виказує особливих емоцій, тому що для цього зарано. Перший період і тільки 1-0. Олександр Фірсов, нагадую, цю шайбу закинув. А хвилину і 19 секунд на момент голу Донбасу команди відіграли в матчі. Ну і дивимось далі, що Білий Барс буде в першу чергу зараз пропонувати своєму супернику. У більшості нічого Білий Барс не зумів Донбасу запропонувати. Зараз уже 5-5 атакують білоцерківці. Втрата шайби в чужій зоні у них. Тимченко. Залишається Білий Барс в зоні атаки. Кидок. Лягав під цей кидок Луговий. Ну і завадив Герцку кинути як слід. От нарешті шайбу Донбас викидає зі своєї зони. Ромаченко підхоплює її на червоній лінії. Тимченко вкидає знову. Поближче до воріт Богдан Дяченко. Ну і після пропущеної шайби Білий Барс ініціативу перехоплює завдяки, звичайно, тому факту, що вдалося пограти у більшості. Але і ви бачите, що за гри у рівних складах також навантажує оборону Донбасу. Білий Барс зараз Ромаченко кидав з лінії воріт уже практично з лівого кута. Шайба опинилася в руках у Дяченка. Тут хіба що на помилку Богдана Дяченка Ромащенко міг сподіватися. Ну і взагалі навіть майже заворіт Ромащенко спрямовував цю шайбу у голкіпера суперників. Жовнір з-під суперника з незручної в чужу зону. Там Захаров. Здавалося б, неквапливо, але на широкому кроці капітан Донбаса все ж таки дістає шайбу біля протилежного борту. Силовий прийом, далі відбір і передача на партнера. Пас, щоправда, не проходить, але Донбас чіпляється за цю шайбу, залишається в зоні атаки. Захаров на Жовніра. Жовнір від синьої лінії вилучив найближчого до себе опонента. Таким чином знову без китка залишається Донбас, і атаку Донбасу перериває Білий Барс. Що білоцерківці покажуть нам? Ну там агресивно вийшов з лави Нікіта Новіков. І контратака у Донбаса. Ворона. Вище шайба пролітає. Новіков. Передача Новікова на Свищева. Читають суперники. Панов. Вирвався на крилах в чужу зону. Свисток пролунав. Полетіла шайба за меч майданчика. Кидання в зоні Донбаса. Виграє це вкидання команда господарів, але ледь не заволоділи шайбою білоцерківці. Новіков проходить до чужих воріт, кидає. Качула відбив, Свищев. Друга спроба добити, шайба в воротах. Ярослав Свищев. Руслан Ромащенко завадив своєму голкіперу. 2-0. Подвоює свою перевагу Донецький Донбас. Здавалося б, нічого не загрожувало воротам Білого Барсу. Тут уже Свищева прихопило, але дали вдруге йому ключкою махнути. Дивіться, тут Свищев пов шайбу. З другої спроби вганяє її в дальній кут. 2-0. Ярослав Свищев.
Донбас перемагає Білий Барс. Ну і Нікіта Новіков записує на свій рахунок результативну передачу. Ну і станом на середину першого періоду Донбас може вже похвалитися достатньо комфортним початком зустрічі з одним із своїх головних, як показав старт сезону, конкурентів у боротьбі за титул. Буде цікава серйозна боротьба за шайбу поблизу лави Донбаса, усі із інтересом спостерігають за нею. Оці Луховський дає свисток, потрібно через кидання шайбу в гру повернути. На вкиданні також боротьба ведеться до останнього. Донбас її виграє. Качула вийшов з воріт і ледь Луговий цю шайбу не відібрав. У оборони Білого Барсу знову трішечки панікують білоцерківці саме в своїй зоні. Вийшли і далі вже мають спокійніше атаку розвивати. Сенника обікрав зараз Микита Коваленко. Коваленко якраз із шайбою. Тіснувато тут на правому борту. Але ви бачите, що Микита Коваленко партнер підтримав. І разом із ним зараз Микита за шайбу бореться за воротами опонентів. Качула накриває. Це Владислав Луговий на стерніші своєї організував, власне, собі цей момент. Поки що обидва голи третя п'ятірка Донбасу зробила. Чекаємо результативних дій, як і Сергій Вітер, я думаю, від інших ігрових ланок господарів льоду. Ну а Білому Барсу самому потрібно йти в атаку і самим ж там хлопцям Костянтина Буценка щось поблизу воріт Богдан Дідченка вигадувати, аби тримати у напрузі суперника, як це було в двох перших матчах сезону між цими командами. Захаров шайбу відбирає, Віктор передачку віддає, шанс хороший який. До останнього Олександр Костіков, по-моєму, так і не придумав, ближній чи в дальній кут кидати. Тому трішки Качулі тут легше було у підсумку рятувати свої ворота. Костіков знову із шайбою, вона у нього в ковзанах, тому доводиться розвертатися, звідти її вигрібати. Захаров, кидок від синьої лінії від Ігнатенка, залишається Донбас в атаці. Захаров кидає, Качула однією лівою відбиває, але перед собою. Костіков на синю лінію, звідти поливають іще раз. Тепер уже Юрій Шпак, але Шпак дуже неточно кидає і вилучення буде у Білого Барсу. Ми побачимо зараз в дії найкращу більшість чемпіонату. Бійка яка! Тут вже дісталося, я так розумію, хокеїстові Білого Барсу, який порушив правила проти гравця Донбаса, ну а далі завелися. Захаров і Ромащенко, два капітани, ми бачимо, їх лайнсмени розводять. Ну, а щоб зрозуміти, що ж сталося, потрібно все побачити з самого початку. Тимченко лежить на льоду, форвард першої п'ятірки Білого Барсу. Захарова вилучають. Ну, Білого Барсу так, щоб обов'язково вилучення буде, як ви розумієте. Дивимось, ось тут Тимченко штовхає на борт гравця Донбасу. Захаров Тимченка наздоганяє і ззаду, вочевидь, також штовхає на лід. І зараз ми чекаємо на вердикт суддівської бригади. Ну, Віктору точно потрібно було стриматись, мабуть. Далі вже Тимченко лежав, Захаров його вдарив.
обидва гравці національної збірної. Євген Тимченко також в збірні грав, Віктор Захаров її капітаном є. Так, поштовх ключкою та грубість Віктору Захарову інкримінується Олексієм Глуховським. Ну, Захаров, як капітан, відчув, вочевидь, необхідність все ж таки кривдника свого партнера по команді покарати ціною, можливо, перспективи, щоб твоя команда грала у більшості, але ви бачите, що Денис Мостовий, під'їхавши до Віктора Захарова, разом із ним відбувати його штрафний час, своєму капітану, вочевидь, подякував за таку рішучість. Що ж, по 4 гравці зараз польові у кожної команди на майданчику. Чи у білого барсу п'ятеро? Ми пам'ятаємо, що була піднята рука арбітра, коли до того моменту, як Тимченка атакував Віктор Захаров. Так що я так само, як і Сергій Вітер, очікував вилучення у білого барсу. Ні, тільки у Донбаса вилучення. Цікаво. 2 хвилини більшості для білого барсу. Вдруге, у першому періоді білий барс має кількісну перевагу. Як ви розумієте, з рахунку на табло перша нічого не дала. Тимченко таки покараний малим штрафом за поштовх суперника на борт. Але у білого барсу, ви бачите, більшість зараз є. Цим шансом поки що команда Костянтина Буценка не надто активно користується. Один кидок повз ворота і все. Зараз Ромащенко поведе за собою. Привів Руслан команду в чужу зону. Ну і шайба вилітає за межі майданчика. Тут рикошетом від хокеїста Донбасу. Вкидання буде поблизу воріт Богдана Дяченка. Виграють вкидання господарі льоду Жовнір одразу потужно по борту, але викинути шайбу не зумів із зони. У Віктора Захарова подвійний штраф. 2 плюс 2, ось чому із ним зараз сидить на лаві Мостовий. За грубість вже буде відбувати штраф Віктор Захаров після того, як Мостовий звільниться. Доводиться повертатися Табашнику в свою зону за шайбою захиснику білого барсу. І останні секунди більшості білоцерківців, як ми розуміємо. І зараз Мостовий вистрибне на майданчик і буде уже 5 гравців у Донбас. Так, Денис Мостовий в грі і 5 на 5, 6,5 хвилин до завершення першого періоду. Друга більшість білого барсу нічого не приносить білоцерківцям. Ну, можна сказати, що і особливо гострих моментів цій більшості, як і в першій, білий барс не створював. В середній зоні зараз обікрали донечан свого суперника. Ярослав Свищев закладає віраж, кидає з гострого кута, влучає в ногу Богданові Савченку.
Ігнатенко не дочекався передачі на синій лінії. І зараз Дмитро із шайбою вже на своїй половині майданчика. І ще раз підключає форвардів третьої ланки Донбаса. Ворона. Ворона по центру знаходить Григорієва. Григорів транзитом через Івана Панова відправляє шайбу в небеса. Вкидання буде. Ми готові продовжувати розповідати вам про зустріч Донбасу з Білим Барсом, розповідати і показувати центральний поєдинок ігрового тижня в чемпіонаті Української хокейної ліги. Донбас приймає Білий Барс на своєму льоду і перемагає з рахунком 2-0. Олександр Фірсов і Ярослав Свищев до 9-ї хвилини ігрового часу вже по шайбі закинули. Ну і зараз Білому Барсу потрібно камбечити вже і намагатися в гру повернутися. Прокидання з боку Білого Барса. Одразу повернемося зараз до воріт Олександра Качули. Не мов би і не йшли звідти. Олександр Влад на вкиданні виграє. Ні, програє Влад це вкидання. Шайба полетіла до Сергія Логача, шайба полетіла до Білого Барсу. Ромащенко передача в боротьбу, просто в шалену боротьбу відправляє свого капітана білоцерківців. Один проти двох має Ромащенко там щось вигадувати. Так чіпляється Білий Барс, але тут відверте положення поза грою. Лугового не пускають, але все одно шайба опиняється на п'ятаку. Дяченко на Жовніра. Шайба у Білого Барсу у підсумку. Але переважає тут сили Донбаса. Білоцерківські сили атакувальні. Ну і Донбас знову відзахищався вдало. Але раз по раз повертають, ви бачите, шайбу білоцерківці поближче до воріт Дяченка. Жовнір нарешті викидає шайбу із зони. І це прокидання. Ну, поки що вся ця боротьба в'язка під бортами, звичайно, на користь Донбасу, але неприємно тільки, що вона поблизу воріт, якщо говорити про Донбас. То Донбасу неприємно, що поблизу його воріт все це відбувається, а так, за великим рахунком, кидати, то по воротах Дяченка підопічні Сергія Вітера не дозволяють. Олександров на Шпака. Під пресингом все ж таки викидає Донбас шайбу із зони. Лялька має підхоплювати Віталій Лялька. Прокидає собі Віталій Лялька. Зупиняє його Євген Тимченко. Ми бачимо, що із Тимченком все гаразд. Він оговтався після своєї зустрічі з Віктором Захаровим. Зона у Донбаса. Кидання в середній зоні. Ромащенко виграє шайбу у Віктора Захарова. Далі Герцик вкидає її по діагоналі. Ну і все закінчується кидком від синьої лінії. Навіть не кидком, а спрямуванням шайби туди глибше в зону Донбасу від Руслана Ромащенка. Поки що ключі до оборони донечан Білий Барс у цьому матчі підібрати не може. Лялька влаштовує показовий прокат по своїй зоні, поки команда зміну доводить до кінця.
вже Віталій Лялька в чужій зоні, ну і не вдалося увійти чисто в атаку, положення поза грою. Як же так? Хто там Віталія Ляльку підвів? Ну і знову зона Донбаса. Було очевидно, залишився гравець в зоні. І шайбу туди привезли. Куцевич. Забирають нього шайбу. Зараз серія рикошетів після кидка Ядловського. Пом'якшили максимально кидок праву руку захисника Білого Барсу по лівій гравці Донбасу, навіть половини шляху до Богдана Дяченка шайба не подолала. Тут ворона. Ну і шанс є контратаку провести. Тільки два хокеїсти Білого Барсу, і вони вже мріяли про зміну. Олександров Ліснікова випереджає. Білий Барс за шайбу чіпляється, знову доводиться за нею повертатися хокеїстам Донбасу, які вже розігналися туди в напрямку чужих воріт. Блокується кидок від синьої лінії Савченка. Ну і щастить тут хокеїстів Білого Барсу, що його не обікрали. Найдьонов. Важкий вихід зі своєї зони у Білого Барсу. Сеннік буде бігти, але він відверто програє у швидкості Жовніру, навіть не у швидкості, а у позиції, тому що Жовнір на декілька метрів ближчим був до шайби. Луговий вже Донбас атакує. Луговий красиво прибирає одного, другого, а тут шайба тікає у нього з ключки. Повертає на мить буквально собі контроль над шайбою Владислав Луговий, але все одно його Богдан Савченко обікрав. Савченко великий шмат роботи зараз виконав. Щоправда, без загострення, але, бодай, гостру ситуацію від своїх воріт відвів. Знову проти Лугового вдало діє суперник, цього разу Сергій Логач. Перериває цю передачу небезпечно на Владислава. І останні надії на атаку Білого Барсу у цьому періоді. Кидок Дяченко! Богдан Дяченко реагує. Усім своїм виглядом демонструючи Данилові Печерських, що сьогодні не той день, коли може форвард Білого Барсу розраховувати на легкі голи. Романченко вкотре впевнено виграє в киданні у цій зустрічі. Дуже високо шайба полетіла, але залишається вона у грі. Остання хвилина першого періоду зараз розпочнеться. Іде Донбас в контратаку. Це Костіков майстерно прикриває шайбу корпусом. Костіков кинути не дали. Ключка заплуталася в ногах самого господаря. Її Олександра Костікова. Ну а так все дуже ефектно він виконував. Ще одна спроба від 14-го номера Донбаса. Ні, цього разу далі середньої зони його не пускають. Ну і що, дивимось на спробу Білого Барсу показати зуби на останніх секундах цього періоду. Шайба поблизу воріт Богдана Дяченка. Дяченко ключкою намагається дограти. Кидок Дяченко відбив, накрив Богдан Дяченко. Владислав Куцевич кидав після того, як Ілля Сенник не зумів шайбою заволодіти. Віталій Лялька готовий сьогодні, по-моєму, з усіма розмовляти, битися, конфліктувати. Ось який заряд у 9-го номера Донбасу. Ще раз подивимось на кидок Владислава Куцевича. Білий Барс не зумів виграти в кидання в чужій зоні. Хоча шайбою зараз володіє білоцерківська команда. Новіков перехопив її, загострюючи передача, ворона на Новікова, свищив, то впав. Тому ширше зіграти не можна було. Ну і останній шанс Білого Барсу з китком, Ядловський, все. Минає час ігровий у першому періоді, але ще, ви бачите, роблять хокеїсти те,
до чого, в принципі, йшло протягом усіх 20 хвилин ігрового часу. Хтось когось відгамселив. Так, Руслана Ромащенка поклали на лід. Жовнір хоч продовження. Серія вилучень зараз буде. Ну і ми очікуємо суперпринципового протистояння. І, так би мовити, продовження банкету вже після перерви. Я так розумію, що ще є декілька секунд, оскільки Жовнір поїхав на лаву штрафників. Ні, час ігровий у першому періоді вже закінчився. Пішли хокеїсти до роздягалень, де будуть спілкуватися зі своїми тренерами. Ну що ж, ми повертаємось на арену Альтаїр до Дружківки. Тут розпочинається другий період матчу Донбас-Білий Барс. 2-0 рахунок на користь Донбасу. І зараз Донбас у меншості. Втретє у цьому матчі Білий Барс має шанс більшість реалізувати. До цього дві спроби білоцерківці, дві спроби пограти у більшості, перетворити у голи не зуміли. Ну і зараз Кирило Жовнір, нагадую, є винуватцем того, що Донбас грає у меншості. Ну і зараз міг забивати Данило Печерських, але зробити завершальний точний кидок йому не дали суперники. Залишається Білий Барс в зоні атаки. Кидок від Логача повз ворота. Корінчук намагається допомогти обороні. Зараз захищаються усі і вся у складі Донбаса. Печерських притис шпак до борту. Тут Куцевич забити не дає йому Богдан Дьяченко. Сорок секунд на реалізацію є у Донбаса. Ліснікова запускали, ну і він не добіг у цій ситуації. Останні секунди більшості Білого Барсу. Ви бачили, що Донбас у меншості міг шайбу закинути. Ну і все. Третя спроба барців у більшості. Пробити Богдана Дьяченка закінчилося нічим. Табашник в центральному колі вже 5 на 5 команди грають. Ну і Донбас може вкотре зіватися своєю блискучою обороною. Ну а тим часом рахунок стає 3-0. Олександр Качула показує, що ковзаном шайбу закинули. Ви бачите, що у складі Донбасу це нікого не хвилює. Ну, ми зараз будемо бачити повтори і розбиратися в цій ситуації, що сталося. Насправді Донбас карає суперника на контратаці майже одразу після того, як п'ятий гравець з'явився на льоду у команди Сергія Вітера. Блискуче все розіграно, і Олексій Ворона відправляє шайбу в ворота. Три нуль на старті другого періоду.
Сьогодні найбільш односторонній виходить поєдинок суперників Донбаса Білого Барсу в цьому сезоні. З найбільш переконливою перевагою одна з команд веде гру. Ілля Корінчук може зараз цю перевагу ще більше закріпити. Не влучає він у ворота. Нагадую, що стартував ігровий тиждень за півтори години до початку нашої зустрічі. Кременчук у Броварах приймав харківське «Динамо». Цей матч ми показували на сайті «Експорт.ua». Цей матч вже закінчився. Кременчук виграв 5-3. Ну і Кременчук, звичайно, наразі із величезним інтересом спостерігає за тим, чи зможе Донбас добити вже, дотиснути білоцерківців, тому що Кременчук має шанс за підсумками цього тижня максимально наблизитися до Білого Барсу в боротьбі за друге місце. Нагадую, що ці суперники якраз за другу позицію борються. Кидок зараз практично від синьої лінії по воротах Олександра Качули. І контратака. Панов влучає у Фірсова. Як і раніше, шайба Фірсова є наразі переможною. Перший гол Донбасу в матчі. Падає Фірсов. Рефері за спиною, у нього був, руки не підіймає. Можна грати. Моментом не скористалося ось цим несподіванки для оборони Донбаса білоцерківці. Зараз ляльку не пускає Герцик до своїх воріт. Знову ж таки, без вилучення. Чи цього разу тримає все ж таки робити руку? Тримає. Буде вилучення Білого Барсу? Не буде, тому що 4-0. Не потрібно нікого вилучати. Донбас покарав суперника і так закинутою шайбою. Ще раз цей кидок, Олександр Качула не виручає, Ілля Корінчук все ж таки в другому періоді шайбу закидає. Ось і перша ланка Донбасу сказала своє гольове слово в матчі. До цього, нагадую, три шайби зробила третя п'ятірка. Ілля Корінчук з передачі Віталія Ляльки доводить рахунок уже до розгромного. Ядловський зараз із шайбою. Білому Барсу втрачати вже немає чого. Грати потрібно за свою честь, для того, щоб зберегти обличчя, звичайно. Про підсумковий результат можна буде подумати, коли будуть підстави про нього думати. Зараз про кожен наступний епізод, я думаю, команда Костянтина Буценка. Ну і, власне, подивіться, наскільки непоступливо дається ось ця боротьба за шайбу під бортом. Все це в зоні Донбаса. І Донбас, як натхнений, грає в тіло. Зараз Олексій Ворона полетів суперника, показавши свою рішучість. Звичайно, кожен гравець Донбаса Сергію Вітеру сьогодні також показує свою готовність до континентального кубку. Кожен гравець хоче потрапити до складу. Є можливість проводити ротацію Сергія Вітера. Сьогодні от Івана Савченка з Сергієм Кузьміком немає, зокрема, у складі. Так що за місце у складі на континентальний кубок боротьба триває не тільки за очки в чемпіонаті. Це якщо говорити про Донбас, зокрема. Юрій Шпак зараз на вкиданні. Захисник допомагає відзахищатися Донбасу. І Олександра Влада майже вже Шпака відправив у прорив. Влада зупинили вже в середній зоні. Найдьонов. Він увійшов в атаку. І Найдьонова обікрали. Рубан потужний, ледь не розкрутив там Грицюка на одному місці. Шайба у Донбасу залишається. Качула відбиває блокером кидочок від Шпака. Красиво грає Донбас. Незручною буде завершальний кидок. Ні, не дають завершальний кидок завдати. Влад. Рубана знову зупинили. Влад на Рубана за ворота, там читається ця передача. Білий Барс, щоправда, викинути шайбу із зони не може.
і вже тривалий час залишається біля своїх воріт білоцерківська команда. Найдьонов праворуч. В дотик повертав він партнер, але там тільки Юрій Шпак. Владислав Луговий проти Качули. Качула не злякався. Луговий впав за його воротами. Табашник шайбу викидає. Можна грати без прокидання. Тут усе завершиться, показує лайнсмен. Ну і зіткнення чергове в середній зоні. Але ви бачите, цього разу швиденько кісти піднялися, продовжують гру. У Григор'єва на спині висів Печерських. Григор'єв нібито покатав форварда суперника, сам пішов в атаку Андрій. Табашник. Табашник викидає шайбу за межі майданчика, але, по-моєму, вона зачепила борт. Ні, вилучення буде. Не зачепила шайба борт. За затримку часу гри 2 хвилини білому Барсу. Повертаємось на Альтаїр і стежимо за продовженням матчу Донбас-Білий Барс. Микита Табашник на лаві штрафників. Донбас у більшості. Найкраща більшість проти найкращої меншості. Чемпіонату зараз зійшлися. Ну і пішов зворотній відлік штрафного часу. А Микита Табашника. Ще раз. Знову шайбу Білий Барс викидає за межі майданчика. Так. І ще одне вилучення, 2 хвилини за затримку часу гри. Летять шайби за межі майданчика від рук, від ключок хокеїстів Білого Барсу. Табашник і Лісніков, тепер обидва на лаві. І там хвилина 54, 5 на 3 грати Донбасу. Вигране вкидання, але шайба занадто сильно полетіла захисникам Донбасу, доводиться повертатися за нею на свою половину майданчика. Ігнатенко. Ігнатенко відкидає на Віктора Захарова. Захаров війшов в зону. Розташовуватись зараз будуть хокеїсти Донбаса. Захаров через лицевий борт, знову повертається до нього шайба. Костіков кидає Качула на місці. 5 нападників зараз на льоду. Костьков, Новіков, Захаров, Лялька і Рубан. У Донбаса Рубан виходить, щоб на п'ятаку грати. Сергій Вітер традиційно у пошуку перебуває, якщо йдеться про гру у більшості. Ну і не вперше вже доводиться бачити, як цей наставник, коли його команда отримує більше 5 на 3, випускає цього разу 4 форварди. Так, про Ігнатенка. Я забув. Не Новікова, а Ігнатенка на майданчику. Ну от зараз Ігнатенко і шайба. Але бувало таке, що у Сергія Вітера і 5 нападників виходило. У більшості 5 на 3. Так що це зовсім не дивина для Донбасу. Так, Дмитро Ігнатенко на ваших екранах. Так само, як і Нікіта Новіков, праворукий хокеїст. Зараз саме Ігнатенко кидав. Ігнатенко закриває зону. Кидок. Шайба в воротах. 5-0. Олександр Костіков відзначається влучним кидком. 11:50 грати в другому періоді. І зараз 5-4. Донбас продовжить свою більшість.
не став кидати Ігнатенко, віддав партнеру, і той, подивіться, на паузі, який Костіков в дальній кут прошиває Олександра Качула. Ну що ж, традиційно 5 шайб за матч у протистоянні Донбасу з Білим Барсом. Традиційно для цього сезону ми знову побачили, але цього разу усі шайби поки що влітають тільки у ворота Білого Барсу. 50 секунд, 5 на 4 більшості у Донбаса. Корінчук намагається поперечно віддати передачку, але вона не проходить. Триває атака Донбаса. А тут проходить і Ілля Корінчук дубль оформлює. 6-0. Качула, мабуть, зараз залишить майданчик. Я так розумію, що час настав. Хоча тут вирішити, звичайно, Костянтину Буценку. Не те, що до Качули якісь у нас претензії є, а просто, щоб трішки хлопця поберегти. Це, звичайно, хороший знак. Зараз Тимченко Качулу підбадьорює. Молодець Євген Тимченко. Хороший знак для Сергія Вітера. Щось так команда грає його у більшості. Грач 5-3. І 5-3, і 5-4 забивають донеччани. Ну і хороший знак для усіх, хто буде вболівати за Донбас на континентальному кубку. Що-що, а гра у нерівних складах традиційно на міжнародній арені. І традиційно в поєдинках найвищого рівня є визначальною складовою гри. Провалює поки що другий період Білий Барс. І ще половина періоду не минула, а білоцерківці вдвічі більше пропустили, ніж за всі старти 20 хвилин. Ну, відступати вже точно нікуди. Білий Барс іде в атаку. В повному складі Білий Барс, так. Печерських ніяк не може підняти голову, щоб подивитися, де ж його партнери. Підняв, Ромащенко йому допоміг, приїхав. Шайба у Руслана. Руслан по борту її запускає, до нього Печерських. Григорьєв, включається в боротьбу Андрій Григорьєв, відібрав і Донбас контратаку мчить. Зараз шайби буде Герцик. Герцик встигає відкинути на Логача, Логача також страхують. Знову Герцик, на хвості у нього ворона, Герцик Логачу віддає, але і Логача вже пресингують. Влад прокидає повз Сергія. Рубан і Герцик. У Герцика вже мінятися час, але він ніяк не може поїхати з льоду. Олександр Влад зараз китка завдавав. Качула впорався. Ще момент у Донбаса. Качула дякує зараз долі за те, що у Дениса Мостового кидок не вийшов. Застрягла шайба на п'ятаку біля воріт Білого Барсу. Владислав Луговий тікає від Ядловського, не збавляє обертів Донбас, продовжує тероризувати оборону Білого Барсу. Ви бачите, що вилазять за воріт, кидають на ворота, наїжджають на п'ятаку. Також господарюють донеччани, ну а Білий Барс стільки так. Відкидається шайба, а далі сподівання на те, що хтось сам попереду вирішить долю епізоду на користь білоцерківців. Поки що таких епізодів не було. Ядловський позбавляється опіки Коваленка. Виростає Васильєв. Габаритний Михайло Васильєв. Ми, по-моєму, його у першому періоді не бачили, а зараз уже
дає Костянтин Буценко всім, хто є в заявці, пограти. Причому серйозна кількість часу, зважаючи на деякі кадрові проблеми у білого Барсу. В першу чергу це стосується хокеїстів нападу, але тепер вже можна говорити в середньому матчі, що проблеми глобального характеру у білого Барсу, не тільки із нападом. Саме в цьому матчі. Лялька. Лялька красиво зараз залишає ні з чим двох опонентів. І ще раз пішов на них, вже обіграв. Віталій Лялька на паузі, доходить до воріт, об'їжджає їх Віталій Лялька. Киде Лялька! Показує, що шайба в воротах. Рефері показує, що шайба не в воротах. Ну, щось неймовірне зараз Віталій Лялька влаштував. Усіх повеселив. Це називається мега-пауза. Коли ось так людина возить зоною суперників і ще знаходить момент для китка. Давайте дивитися повтор. Ось тут кидає Віталій Лялька. Тут нам не видно, де шайба. По-моєму, вона там принаймні від бокової стійки зсередини воріт вискочила, вискакувала. Давайте зараз подивимося рекламу, а потім з'ясуємо, що ж там сталося. Повертається Донбас і Білий Барс до гри. Поки що Олексій Глуховський продовжує дивитися відеоповтор моменту із китком Віталія Ляльки. Ми чекаємо вердикту суддівського, що там надивляться, бути 7-0 чи ні. Ну і ще раз цей момент, кидок Ляльки і питання, де шайба побувала. На лінії воріт чи за нею. Олександр Качула також, звичайно, в очікуванні. Для нього питання важливе. Поки що він пропустив 6, а може пропустити 7. Що Олексій Глуховський показує, що вкидання буде в зоні білого Барса. Все ж таки шайба від стійки відстрибнула в обійми Качулі, не перетнувши повністю лінію. Так вирішує після перегляду відеоповтору Олексій Глуховський. 7:55 грати в другому періоді цієї зустрічі. На жаль, нам чомусь сьогодні верхню камеру не показують, але вочевидь у Олексія Глуховського змога подивитися і була. Якщо у нас є змога, то я прошу колегу режисера все ж таки також в майбутньому, якщо пауза буде, спробувати зазирнути і туди, на ту картину. 6-0 – той випадок, коли команда, яка веде у рахунку, може не шкодувати через спірний епізод, тому що перевага і так дуже серйозна, але так, заради справедливості, звичайно, для історії такі моменти завжди хочеться розживати до кінця. Ну, дивимось далі. Гру більше 7 хвилин у другому періоді. В принципі, часу багато ще у білого Барсу, щоб ось ці принизливі 0-6 на щось більш пристойне перетворити. Ну, так само, як у Донбасу, для того, щоб все це зробити іще більш переконливим на свою користь. За воротами зараз розігрують комбінацію хокеїсти Донбасу. Падає ворона, вилучення у білого Барсу.
Ось тут, ви бачите, ключкою штовхає в спину Владислав Герцик. Ну і зважаючи на те, що Донбас творив із Білим Барсом, граючи у більшості в цьому періоді, зараз, звичайно, всі вболівальники білоцерківців тримають кулаки за те, щоб це не повторилося. Віктор Захаров із шайбою, на ньому два суперники. Захаров зумів віддати Ігнатенку. Лісніков проти Ігнатенка. Ігнатенко намагається обережно грати, щоб суперник на ключку не наліз. Віктор Захаров. Що дисциплінарку зараз отримує Віктор Захаров, так. Покараний дисциплінарним штрафом капітан Донбаса, він сьогодні емоційний. Ну і ще раз скажу, що можливо, деструктив певний для цього матчу, для цієї ситуації у виконанні Віктора Захарова. Але загалом, ви розумієте, чому настільки переповнюють емоції лідерів Донбасу і на що вони чекають уже, до чого вони готові ментально. Ну, нехай краще сьогодні, так, аніж вже в матчах континентального кубку. От цей негатив якийсь виліться. І тривога, нервове напруження із, ну, зокрема, з капітана Донбаса. Там вже простіше буде в Латвії. П'ятниця, субота, неділя, нагадую, на телеканалі «Ікспорт» усі шість матчів турніру за участю Донбаса суперниками. Чемпіони України будуть польський Тихий, латвійський Курбац і естонська Нарва. Тільки одна команда пройде в наступний раунд. Знову багато часу потрібно Олексію Глуховському, щоб донести свою позицію суддівському столику. Так, Дмитра Ігнатенка довозять на лаву штрафників. Все ж таки почалося все із того, що він правило порушив проти Ліснікова. Пам'ятаєте, я говорив про те, що старається і всім виглядом своїм показує Ігнатенко, що він правило порушити не хоче, але все ж таки заплутався, як треба, Лісніков. І ці штрафні хвилини для суперника, для захисника суперника заробив. Ну, поки що зрівнялися склади команд 4-4. Вилучення Ігнатенка нівелювало перевагу Донбасу, яку отримав донецький клуб після вилучення Герцика. Ну, і за хвилину і 5 секунд Білого Барсу там буде якась ситуативна більшість. 25 секунд. Ну, а Віктор Захаров з'явиться на льоду вже ближче до середини третього періоду. Ромащенко в атаці влучає. Зараз він в жовніра. Шайба летить в бік від воріт Богдана Дьяченка. Відповідь Донбаса в контрнаступі. Положення поза грою. Все ж таки Віталій Лялька зарано в зону влетів. Ну, а жовнір тим часом Табашника поклав на лід. Табашник сьогодні довів Кирила Жовніра. Розпочиналося все з інших хокеїстів. Тут, можливо, свисток пролунав не через офсайд, а якраз через те, що тут бійка була. Кирило Жовнір між Захаровим та Ігнатенком сідає. Ну і досвідченіший Дмитро і Віктор Кирилові порадили: сідай. Все, що треба, зробив.
Ось ця дуель нетривала двох габаритних захисників. Я нагадую, що Кирило Жовнір вже дебютував у нас в національній збірній України. Андрія Григорєва взагалі повеселив. Ось цей факт сутички Жовніра і Табашника. Ну, а Сергія Вітера цікавить, чим це все закінчується і скільки хвилин йому не можна розраховувати на тих виконавців, які перебувають на лаві штрафників. Зараз потрібно внести усі дані в протокол. Як ви бачите, знову доводиться багато часу проводити суддівській бригаді поруч зі своїми колегами за столиком. Ці паузи трішечки затягують гру. Ну, спішати, в принципі, немає куди командам обидва суперники. Білий Бар взагалі цього тижня вже не зіграє. Донбас зіграє наступний раз тільки в п'ятницю. Тому обидва суперники нікуди не поспішають. Хоча, звичайно, грубо ще потрібно прибрати і зосередитися, власне, на грі в хокей. Необхідно просто. Особливо Білому Барсу. Ось так Тимченко, як ключку готує до гри свою. Якщо на характер цього матчу подивитися, то можна уявити, пофантазувавши, що холодну зброю якусь гострить. Євген Тимченко готує її до чергової сутички з опонентами. Ще раз дивимося, що відбулося перед тим, як нас поглинула ця тривала пауза у грі. Кирило Жовнір і Микита Табашник з'ясовували сильнішого на даний момент. І Кирило Жовнір без шансів тут. І з Табашником розібрався. Антон Рубан ще поїхав на лаву штрафників Донбаса. Ну, там уже майже п'ятіркою цілою на лаві штрафників донечани. Ну, Олександр Бобкін, асистент Костянтина Буценка, традиційно натхненно пояснює гравцям своєї команди, що потрібно робити, вочевидь, зараз у більшості Білому Барсу. Так, 4 на 3. Ось до чого догралася команда. 4 на 3. Більшість у білоцерківців. Виграють вони в кидання. Ромащенко на синій лінії з шайбою. За 35 секунд з'явиться п'ятий гравець у Білого Барсу. Ромащенко. Ромащенко віддає Ядловському праворукий. Ядловський під кидком. Там стоїть уже. Кидає Ядловський. Рикошет від ніг Андрія Григорєва. А далі вже Дяченко шайбу відбив. Кидання в середню зону виносить. Олександр Фірсов на ваших екранах. Він рахунок відкрив сьогодні. Незважаючи на те, що рахунок наразі вже 6-0.
кожною секундою все ближчим є Олександр до того, щоб його дебютний гол в сезоні став переможним. Але для цього необхідно, щоб не пропустив Богдан Дяченко. Відкидає шайбу Луговий, вигравши в кидання, але вона стає здобичу легкою білого Барсу. І той знову в атаці 5-3. Донбас 5-3 сьогодні забив. Білий Барс ще не забив ніяк сьогодні. Ядловський, Ромащенко кидає. Рикошет знову, але знову Фортуна посміхається Богданові Дяченко. П'ятий гравець з'являється у білого Барсу. Ну і дивимось, як зараз білий Барс після 4-3, 5-3 зіграє. Ромащенко вицілює, кидає Ромащенко, не влучає. Луговий геройствує там, лягає під цей кидок. 12 секунд до виходу четвертого гравця у Донбасу. Ядловський, Ромащенко поверне зараз Ядловському. Ядловський на лінію воріт. Знову Ядловський, кидає Ядловський. Дяченко відбив, шайба в грі, залишається. Купа мала, шайба в грі, незручний кидок. Шайба в воротах опиняється. Але до того свисток пролунав Олексія Глуховського. Чому? В середню зону він виносить кидання. Ще раз дивимось. Ось кидок Ядловського. Пішла боротьба за шайбу. По підсумку я можу тільки сказати, що, можливо, там зафіксував хокеїста в площі воріт Олексій Глуховський. Грався білого Барс в площі воріт Донбас, тому що інших пояснень немає. Ну, виграє білий Барс, кидання в середній зоні, і Тимченко кидає в ближній кут. Стіною стоять донечани на захисті своїх воріт. 40 секунд їм грати ще в чотирьох, ну зараз уже легше захищатися, звичайно, це не 3 на 5, навіть 3 на 4 важко. 4 на 5 вже якось легше дихається. Пас рукою ще так міг побачити Олексій Глуховський. Ну це якщо ще раз повтор ми побачимо. Шайба в воротах 1-6 в більшості таки забиває білий Барс. Євген Тимченко. А цю шайбу з метра буквально ганяє в ворота, відбирає таким чином. Шатаут у Богдана Дяченка, Олександра Фірсова переможну шайбу. Все ж таки свого домоглися хокеїсти білого Барсу на останніх секундах меншості Донбаса. З-під Олександра Олександрова, Тимченко. Шайбу забив. Шли ми на першу перерву за рахунку 2-0 на користь Донбаса. А зараз уже 7 шайб закинуто, уже за другий період 5 шайб накидали на 2. Євген Тимченко розмочив рахунок. І таким чином в третьому матчі в цьому сезоні обидві команди забивають в цьому протистоянні. Взагалі цього сезону дуже мало матчів, в яких забиває тільки одна команда. Ну а в поєдинках лідерів тільки одного разу Донбас в суху виграв у Кременчука в гостях 4-0. Новіков зараз проштовхнути в центр шайбу не зумів. Друга спроба для Нікіти. Суперник завіз його в кут зони. Відцінює лінії постріл потужний, але тільки лицевий борт. Ворона. Нас вищив, а свищив із двома опікунами одразу. Хоча б протаранив їх Ярослав.
все одно його зупинили. Лісніков. Ліснікова не пускають. Ну і шайбу відбирає донечанин у білого барсу. Яченко відбив зараз непростий кидок, він шайби не бачив до останнього. Але розібрався Богдан, склався і максимально зменшив ризик для безпеки і збереження у доторканності своїх воріт, відправив шайбу в борт. Ну а тут уже чергова зупинка в грі. В середній зоні вкидання Рубан виграє вкидання у Ромащенка, а потім ще ви бачите, як допрацьовує Антон Рубан. Сміливо так грає. Зараз перевели його до Костікова і Ляльки, до них в ланку, в другу ланку, поки Захаров відбуває свій дисциплінарний штраф. Тому Антон Рубан, піднявшись з четвертої ланки в другу, одразу, звичайно, хоче показати, проявити себе. Костікова якраз і Лялька спостерігають за тим, як Рубан вдруге поспіль переводить їх в атаку. Лялька із шайбою. Ну що, дубль 2 Лялька нам покаже. Пам'ятаєте, що він витворював на старті другого періоду, кружляючи поблизу воріт Олександр Качур. Ну, на старті, там ближче до середини. Остання хвилина другого періоду. Руслана Ромащенка зустрічають на вході в свою зону. Ромащенко голову опустив, зараз отримав по обличчю. Ух, крові скільки. Ой-ой-ой, там серйозна травма у Руслана Ромащенка, просто полилася кров. Олександр Фірсов плечем розбив нос Русланові Ромащенку. Зараз кров прибиратимуть з льоду. Травмований капітан білого барсу. Костянтин Буценко, дякую йому за самовідданість. Ну тут Фірсов підловив на неуважності Руслана Ромащенка, на необережності. Гра продовжиться після того, як усю кров зчистять з майданчика. Так, Андрій Григорів там паралельно отримує дисциплінарний штраф. Олександр Фірсов покараний великим штрафом за атаку суперника в область голови. Ну і там навіть медики під'їхали. Підбігли. Підїхали-то вони ще до початку матчу, зараз підбігли до лави білого барсу. Важливо зараз кров зупинити. Ще раз цей момент. Ось так Руслан Ромащенко зазнає своєї травми.
Ну і ще раз ці жахливі для Ромащенка кадри. Ну, віддамо належне хокейній долі. Подякуємо їм за те, що все з Русланом, в принципі, нормально. В принципі. Ніхто, звичайно, не хоче бачити важких травм, навіть коли це стосується суперників. Ну, ви бачите, що прискіпливо, дуже прискіпливо ставляться арбітри до того, щоб уся поверхня ігрового майданчика була чистою. Там якраз от на шляху до лави капала кров з обличчя Руслана Ромащенка, і за її наявності на льоду грати не можна. Шпак, Лялька, Ігнатенко і Костіков домовляються про те, як вони зараз будуть захищатися. Це Євген Тимченко, автор наразі єдиного голу білого Барсу в цьому матчі. У матчі із дуже переконливим рахунком на користь однієї з команд, але із дуже непростим сценарієм, дуже емоційним сценарієм. Кидання в зоні Донбаса зараз буде, і дивимось, чим скористається цією більшістю білий Барс. Останні секунди другого періоду. Трішки менше хвилини залишається зіграти, 50 секунд. Ну і білому Барсу, звичайно, потрібно було б забивати якнайбільше в ці 5 хвилин, тому що забивати можна, реалізовувати більшість, а суперник залишатиметься на лаві штрафник. Ось у цьому і суть великого штрафу. Тимченко увійшов в зону. Тимченко на зручну руку кидає. Там зачепив цю шайбу Богдан Діченко, по-моєму, так? Ну або той, хто із Тимченком зіграв, з польових гравців Донбасу, вдало підставився. Шайба практично так по вертикальній траєкторії пішла вгору. Ще раз дивимось. Все ж таки, по-моєму, від плеча Діченка. Кидання в зоні Донбаса. Лялька проти Тимченка на тотці. Виграє цю шайбу Ігор Тимченко для своєї команди. Герцик кидати не став. Чверть хвилини до виходу команд з льоду. Так? 15 секунд до завершення другого періоду. Намертво забирає шайбу після цього китка Богдан Дяченко. Хоча перед ним стояв Юрій Шпак, і, як на мене, не надто зручно було тут Дяченкові видивлятися шайбу. Він все ж таки її виловив. Знову білий Барс виграє це вкидання у більшості. Герцик на лінію воріт, там спроба прострілити. Дяченко не буде зараз уже рятувати, тому що шайба виходить з зони його команди. Герцик з середньої зони. Жовнір приймає на себе шайбу, і другий період нарешті завершено. На цікавий другий період матчу Донбас-Білий Барс. 2-0 доросли до 6-1 на користь Донбаса. У хорошому настрої Донбас іде на другу перерву, а у білого Барсу трішечки більше 4 хвилин на старті третього періоду буде на те, аби у більшості спробувати ось цей розрив у рахунку нівелювати. Костянтин Буценко дуже схвильований, звичайно, неприємно йому, що настільки багато білий Барс поступається по ходу цієї зустрічі. Ну і, звичайно, він буде налаштовувати зараз свою команду на продовження бою після перерви. Дружківці, розпочався третій період матчу Донбас-Білий Барс, цього гарячого протистояння лідерів чемпіонату української хокейної ліги. 6-1 на користь Донбасу наразі, але у білого Барсу є хороший шанс на старті третього періоду трішечки
трішечки підтягнуться в рахунку, тому що грають у більшості протягом 4 хвилин. Білоцерківці. Олександр Фірсов покараний великим штрафом і матч-штрафом за те, що зламав ніс. Власне, атакував в область голови Руслана Ромащенка на останній хвилині другого періоду. І от зараз цей великий штраф мають спробувати і пробують білоцерківці в щось трансформувати. Печерських. Під бортом зараз 3-2 борються білоцерківці. Тимченко шайбу підхоплює. Ядловський борт закрив. Падає гравець з Донбасу. Але тут Віталій Лялька виринає за спини у Ядловського. І шайбу вивозить з зони Донбаса. Білий Барс нічого створити не зумів. Костіков. Костіков один проти двох. Куцевич, тепер уже він у відборі біля своїх воріт грає вдало, а у нас знову чергова сутичка. Костіков сідає на лаву штрафників, форвард Донбаса. Після того, як уже шайбу відібрали білоцерківці, епізод, бачите, ось до чого призвів. Герцог і Костіков у міні-конфлікті зійшлися. Герцик і Костіков тут покарані, обидва за удари ключками. При своїх залишились команди, 5-4, Білий Барс має перевагу, але ж практично половина великого штрафу Фірсова позаду. Зараз, можливо, щось на швидкості створить білоцерківці. Савченко не дали кинути, Богданові Савченко. Ну, сьогодні тренерський штаб Донбас трішки нас позбавив от проблеми із ідентифікацією Савченків. Тільки один Богдан Савченко. На льоду Іван Савченко, форвард Донбас, сьогодні поза заявку. Знову шайба не затрималася в зоні Донбаса. Друга хвиля атаки Білого Барсу не призводить ні до чого серйознішого. Донбас відзахищався. На швидких ногах намагається білоцерківці в зону повертатися, тому що час спливає дорогоцінний. Тимченко, Табашник, Табашник на Тимченка. Тимченко кидає і приходиться кидок в Олександра Олександрова. Він зараз шкутильгаючи все одно стає на ноги і продовжує захищатися. Табашник кидає, тепер уже, по-моєму, в свого партнера влучає гравець Білого Барсу. Донбас знову захищається вдало. Хвилину 10 ще терпіти ось цю облогу воріт Богдана Дяченка. Навіть не облогу воріт, а навалу на зону Донбасу. Тому що до Дяченка то шайби не доходять практично. Лялька. Лялька сам весь майданчик проїхав. Лялька розвертається в зворотній бік, тікає. Трішки змушуючи нервувати. Знущається Лялька над білоцерківцями, змушує їх нервувати і злитися. Те, що зовсім не потрібно спортсменам. Але Віталій Лялько робить свою роботу. Лялька зараз перехоплює недбалу передачу в середній зоні і знову продовжує знущатися, як і вся команда Донбасу у цій меншості над суперником, якого валиться з рук. Особливо починаючи з другого періоду усе.
Останні секунди більшості білого Барсу. І все, Донбас грає у повному складі. Олексій Ворона повів за собою команду. Мостовий, з'явившись з лави штрафників, відсидівши там 5 хвилин Олександра Фірсова, зараз завдав кидка з гострого кута. Ну що, Освищева, вийшло виграти вкидання для Новікова? Схоже, що так. Новіков розкрутився, кидає в ближній кут, там Ворона. Ворона шайбу підхопив. Потрібно продовжувати боротися. Шпак. Шпак не кидає, а знову на Новікова завантажує. Ворона, Новіков. Ворона, Новіков і Свищев – це та трійка, яка сьогодні виділяється найбільшою активністю. Не тільки в складі Донбасу, а загалом в цьому матчі. Ну і зараз відштовхнули від шайби Новікова, з нею Ядловський. Шпак легенько виносить шайбу із зони, без ризику прокидання. Організувати Олександр Влад. Олександр Влад – головний універсал Донбасу цього сезону. І в захисті підмінив в один момент до приходу Дмитра Ігнатенка Станіслава Ординського і в атаці в четвертій ланці діє, коли тренер просить, ну, власне, більшу частину сезону якраз Влада Сергій Вітер в атаку і заявляє. Сьомий номер намагається бути максимально корисним команді. Виграє вкидання білий Барс, і Богдан Дяченко заспокоює усіх. Ще раз кидав Грицюк, накидав. Розім'явся трішки Богдан Дяченко. Жовнір. Потужно по борту. Кирило Жовнір. Ви чуєте крики лайнсмена. Можна грати. Ну і бачите, як діють київсти білого Барсу. Звичайно, розлючені вони тим, що зробив Олександр Фірсов із Русланом Ромащенком наприкінці другого періоду. Хоча Фірсова немає на льоду. Раз по раз під бортами видно, що на силовий прийом білоцерківці не проти словити когось із донечан. Віктор Захаров, до речі, повертається на лід. Він свій дисциплінарний штраф уже відбув. На Захарова грали. Ядловський, ні, Захарову дає все ж таки кинути. Качула рятує. Шпак. Кидок Шпака заблокували. Порушення правил, вилучення у білого Барсу. Підніжка. Ядловський зараз вилучений на 2 хвилини. Реклама на експорті. Продовжуємо стежити за грою Донбасу з білим Барсом.
Ну і стежимо за тим, як Донбас у більшості себе проявить. Ядловський двохвилинним штрафом за підніжку покараний. Донбас виграв кидання і міцно закріпився в чужій зоні. Качула у ближньому куті шайбу відбиває після китка Іллі Корінчука. Ну і тут шайба полетіла в захисну сітку за воротами Олександра Качули. Ілля Корінчук у нас сьогодні претендент на хет-трик. Дубль він оформив в другому періоді. Тому зараз, звичайно, дуже серйозно ставиться до кожного свого наступного китка. Хочеться ще одну шайбочку закинути. Ігнатенко з'являється на льоду Дмитро. Лялька. Ігнатенко відкривається під кидок, але Лялька кидає сам, відбиває Качула перед собою. Рубану не вдалося в добуванні зіграти. Так, чи вдалося тут влучити в ворота? Ні. Тут пішла шайба повзне. Доводиться Донбасу виходити із зони. Рубан знову зараз покотить на п'ятак. Перед воротами Костіков, але Віктор Захаров прямісінько в ковзани йому трішки туди віддавав. Ігнатенко. Ігнатенко може кинути, але йому, звичайно, потрібно під цей кидочок відкритися. А суперники прикривають, розуміючи, хто на середній лінії зараз у Донбаса. Захисник національної збірної з хорошим китком. Останні секунди більшості Донбасу зараз. Захаров. Захаров встигає віддати Ляльці. Лялька лізе на ворота з незручної в сітку з зовнішнього боку. Білий Барс уже в повному складі. Ядловський поспішає на допомогу. Захаров. Ну і все, минулося для Білого Барсу. 2 в 3 вихід контратаку, але після того, як захищалися у меншості, важко уявити, що в хокеїстів знайдеться багато сил от прямо на стрімку контратаку. Але позначають своє бажання білоцерківці зараз із китком від синьої лінії. Неприємним для Богдана Дядченка молодці. Це Герцог кидав із кута на вході в зону. Лісніков. Лісніков падає. Не було тут порушення з боку Шпака. Ні, все ж таки підіймає руку Олексій Глуховський. Ну, Лісніков зіграв на команду, наліз на ключку Юрія Шпака. І що, підніжку тут зафіксував? Давайте подивимось на головного арбітра. Так, фіксує він підніжку. За своєю ключкою потрібно стежити і бути обережним. Ну і всередині третього періоду черговий шанс для Білого Барсу якось змінити хід подій. Ну, хід подій важко змінити кардинальним чином, а от рахунок змінювати і хочеться, і потрібно. Білоцерківцям часу наразі надається вдосталь. На це 9,5 хвилин. Спроба на дальню стійку йде передачі. Гуменюк, ну там передача проходить, але не точно вона була.
Герцик. По центру увірвався в зону. Рубан з незручної точну передачу віддає. Красиво все. Мостовий. Красивий, перспективно, але мостового не пускають. Куцевич. Куцевич на Печерських. Вилучення буде. Вилучення буде. Так, тут Рубан. Рубан проти Тимченка. Шолом Антона Рубана на майданчику. Так, пішов Рубан в Тимченка і одразу почав його під бортом місити. В принципі, задля цього йшов, судячи з усього зіткнення із форвардом Білого Барса. Тимченко не відповідає, тому що вже і Білому Барсу втрачати людей не можна. Руслан Ромащенко не грає. Груби з Кирила Бондаренка і Дмитра Даниленка розпочинали, які до цього матчу не могли готуватися. Євген Тимченко на льоду залишається. Ну і ще раз цей момент. Тимченко прибирає зі свого шляху мостового. Ну а далі Антон Рубан. П'ять на три зараз більшість у Білого Барсу. Юрій Шпак чекає на той момент, коли він зможе вийти з лави штрафників. Виграється вкидання Білим Барсом. Ядловський не став кидати, хоча здавалося, що зручно було б там це робити. Ну, йому відніше, звичайно. Герцик на Ядловського. Ох, Ядловський зараз махнув повз шайби ключкою своєю. Так, а у Рубана великий штраф, до речі. Так що Олексій Глуховський, ось тих, хто хуліганить сьогодні, карає по повну. Контратака у меншості, яка в Донбас пройшла. Ігнатенко і Луговий зараз ледь не награли на шайбу закинуту. Білоцерківці минулого тижня самі у меншості забивали ворота Кременчука. І зараз ледь у більшості не пропустили. В чотирьох уже Донбас. Табашник. Табашник кидає, лягає під його кидок Владислав Луговий. Захаров заблокував суперника. Жовнір шайбу викидає з зони. Антон Рубан 5 хвилин і матч штраф, так що йому. Та ж ситуація, що і з Фірсовим. Антон Рубан уже відправився у роздягальню. Зараз шанс у Білого Барсу. Передача пішла. Намагається віддавати передачу в тих ситуаціях, коли це можливо, хокеїсти з Білої Церкви. На себе ніхто ковдру не тягне, хоча можливо вже і час це робити. Табашник, нова спроба Білого Барсу отак організувати. Дві хвилини більшості позаду.
Костіков підхопив шайбу після передачі не надто сильної від Юрія Шпака і викидає шайбу із зони Донбасу. Донбас продовжує захищатися. Так, граючи по результату, без якихось намагань на чіплі майданчика вступати в боротьбу, достатньо спокійно. Зараз на рівні голови небезпечно Нікіти Ліснікова шайба проходить. Залишається вона у володінні білоцерківців. Але до квітків справа не доходить. Ну і знову на відбій Донбас. Можна собі дозволити, звичайно, у меншості граючи шайбу кидати через весь майданчик. Зупинок у грі не буде. Герцик. Тимченко поліз по борту. Поліз і проліз в чужу зону. Герцик. Тимченко. Тимченко, рикошет, шайба в воротах. І 2-6. Ну, рикошет. Підстава на Ключка, вочевидь. На повторі будемо розбиратися. То Владислав Куцевич першим вітання приймав. Він чи не він, повтор покаже. Так, там не рикошет, там майстерна підстава на Ключка Владиславом Куцевичем. Тимченко і Куцевич цей маленький шедевр створюють. 2-6. Все ж таки вдається у більшості відзначитися. Хвилину 20 ще Білому Барсу грати у більшості. 5-4. Табашник. І з партнерами в зону увійшли. Лісніков зараз чекав передачі, але на нього шайбу не віддали. І Табашнику знову доводиться бігти за нею вже на свою половину майданчика. Ілля Сенек. Сенек закладає віраж. Сенек вирішує шайбу зберігти, тому не став розвертатися і ризикувати, коли у нього був за спиною опонент. Зараз в середній зоні Донбас не пускає суперника в атаку. І Качуло змушує Костіков гру зупинити. Лялька виграє це вкидання, Григорієв, і знову бійка у нас пішла одразу. Віталій Лялька після вкидання не дає можливості супернику оборонятися, натягнувши тому на голову светра. Ну і зараз арбітр вже втрутилися. То Владислав Куцевич це був. Він під Віталія Ляльку потрапив. Ну, така зарядженість гостів Донбасу, звичайно, є сьогодні. Але десь, можливо, і з перебором, так? В плані емоцій. Таких. Ось там Лялька виграє вкидання і одразу пішов на Куцевича. Ну подивимось, все подивимось на континентальному кубку. Головне, щоб там така зарядженість панувала і щоб там настільки впевнено люди себе поводили підопічні Сергія Вітера. Вітер після матчу сам дасть, я думаю, оцінку з цим діям підопічних своїх. Костянтин Буценко зі своїми підопічними зараз розмовляє на лаві з посмішкою.
Ну, звичайно, щось у діях суперника Костянтину Леонідовичу не подобається. Ну, ви розумієте, що сьогодні штрафний час буде рекордним в сезоні. Принаймні, на перший погляд, цьому сумнівів не виникає. Ми тут вже після матчу звернемось до статистики. Віталій Лялька – третій гравець Донбасу в цьому матчі, який великий штраф отримує, і потім ще й матч-штраф. Донбасу меншості дограватиме цей поєдинок. Поки що донечани у трьох ще 9 секунд. Підставляє ключку Лісніков. Ядловський на Ліснікова. Четвертий хокеїст має з'явитися у Донбасу на льоду. Ось він. Мостовий. Влучає Герцик в свого. Дяченко допоміг форвард Білого Барсу зараз залишитися без роботи в цьому конкретному епізоді. І 2 хвилини за затримку часу ігри, там шайба вилетіла за межі майданчика, і знову Донбас. 2 хвилини штрафу. Денис Мостовий сьогодні чи не вперше за себе буде сидіти штрафний час. За себе точно вперше. До цього чужі хвилини відсиджував молодий нападник Донбаса. 3:12 грати в третьому періоді. 6-2 Донбас веде вперед у грі з Білим Барсом. І знову бійка. Ну це вже... Це вже деструктив. І знову Тимченко постраждали з боку Білого Барсу. Крило Жовнір атакував його. Ось і Руслан Ромащенко. Ви бачите, він уже поза грою. Ну, ви розуміли, що він поза грою. Ще наприкінці другого періоду. Зараз він вже перевдягнувся. Допомогу йому надали. Костянтин Буценко просить Руслана не заводитися. Ну що ж, генеральна репетиція для Богдана Дьяченка перед континентальним кубком. Він зараз останні хвилини матчу буде із роботою, ну, якщо польові гравці Донбасу не створять дива зараз втрьох і повністю не перекриють повітря атаці Білого Барсу. А так, Білий Барс у максимально комфортних умовах буде завершувати гру в атаці. Постійно перебуваючи тут в зоні суперника. Кидок від Герцика повз ворота. Жовніра також до завершення матчу вилучили. Він там уже в роздягальні. З дверей роздягальні стежить за грою. Ну і на загал виходить, що 4 матчі штраф сьогодні у Донбасу. Тимченко під кидок. Перед воротами шайба страхують Богдана Дяченка.
Дві останні хвилини третього періоду цієї зустрічі. У Ядловського шанс. Дяченко відбив перед собою. Знову страхують його партнери. Ядловський. Тут відвертий офсайд, бо відвертий. По лівому борту, ви бачили, занадто рано кіст білого Барсу в'їхав в зону. Вкидання буде в середній зоні. Останній сейв Богдана Дяченка наразі. І відібраний шанс зіграти на добивання Ядловському. Ніхто не дав там зіграти, якраз він у падінні. Міг би, але не дали. Логач. Логач шайбу залишається на табашника, не віддає, дає по лицевому борту. Зону закривають білоцерківці. Ну і кидає табашник. Грати в цьому матчі. Матч, який 2,5 години. Триває більше 2,5 години, вже точно триватиме. Матч, в якому була просто купа, навіть вагон штрафного часу. 4 матч-штрафи, 8 голів. А можливо і не 8, можливо буде іще хоча б одна закинута шайба. Ну і білий Барс дограє цю зустріч у більшості, хоча ніяк не може закинути ще. Ну і зараз шанс перед воротами Дяченка був. Печерський, Герцик, і ще добивання. Неймовірні речі кояться. Герцик від Григорєва шайба летить в захисну сітку, а не в ворота. Ярослав Свищев Богдану Дяченку ключку віддає. Дякують партнери один одному за те, що вистояли зараз в цій ігровій ситуації, відстояли свої ворота. Ну і білий Барс на вкиданні знову кращим був. Ядловський, Герцик, Герцик кидає, Дяченко. Ще 3 секунди дограти потрібно. Закінчується цей поєдинок. 6-2. Донбас виграє у білого Барсу. Втретє в сезоні, перемагаючи цього суперника. Ну і у Донбаса, як і раніше, 100% показник набраних очок. До побачення.